Відкрите акціонерне товариство «Бердичівська фабрика одежі» відзначила своє 90-річчя. У міському палаці культури зібрався увесь дружній колектив підприємства, а це майже 800 чоловік. Різні епохи пережила фабрика, зазначає голова правління товариства Григорій Лінчик. Злети і падіння відчуло на собі підприємство. Та все ж воно вистояло усі негаразди. І зараз це стабільно діюче, потужне виробництво одягу. Багато поколінь бердичівлян пройшло через нашу фабрику. І завдяки цим людям наша фабрика постійно розвивалася і досягла того, що вона має зараз. Ми виконуємо замовлення зарубіжних фірм, в основному замовлення зарубіжних фірм. Крім того, якась доля нашої продукції продається і на ринках України. Нас знають в Європі, ми зарекомендували себе як стабільне підприємство, наші майстрині, своєю працею доказали, що вони можуть виконувати замовлення, які потребують високої якості, швидкого виготовлення. Те, що Бердичівську фабрику одежі знають у всій Європі, заслуга не лише людей, які працюють на ній сьогодні. Це результат роботи ветеранів швейного виробництва. Вони створювали ті умови праці, що є зараз на підприємстві. Вони стояли майже на початку розквіту фабрики, вони переживали з нею нелегкі часи. Їх перших вітали зі святом, зичили здоров'я, довголіття та бажали відзначити 100-річний ювілей підприємства. Не могли оминути увагою та не привітати із поважною датою колектив фабрики представники обласної та міської влади. Таке свято, зазначив міський голова Василь Мазур, не можна зустрічати наодинці. Бердичів святкує сім'єю, яка має великі гарні трудові традиції, яка вміє шанувати людей, яка з великою повагою відноситься до ветеранів. Сім'я, яка на протязі 90 років прославляє наше місто Бердичів своєю працею, теплом своїх рук, теплом своїх сердець. Прославляє на всій земній кулі, прославляє на всю Європу. І, мабуть, найцінніше, що сьогодні має швейна фабрика, не те обладнання, яке поставили за останні 9 років, а найцінніше – то ветерани. Найцінніше – то той колектив, який сьогодні працює на Бердичівській швейній фабриці. Разом із секретарем та заступниками міський голова вручив усьому колективу товариства в особі Григорія Лінчика орден за заслуги перед Бердичівом. А також відзначили грамотами кращих працівників фабрики. Цього разу їх було 6 чоловік. На 100-річний ювілей, сподівається Василь Мазур, грамоти отримають усі співробітники. Не приїхали без нагороди представники обласної влади. Заступник голови Житомирської облради Михайло Чигир каже, його із підприємством пов'язують лише хороші спогади. Колись, розповідає він, там працювало близько 2000 людей, які були, наче одна велика сім'я. Сьогодні колектив фабрики менший, але я хотів би сказати і радує те, що ви бережете і продовжуєте ті традиції, які були в попередніх поколінь, які створили матеріальну базу, які віддали своє здоров'я, які присутні в цьому залі. Окрім нагород, побажань успіху та процвітання на виробничій ниві, колектив Бердичівської фабрики одежі насолоджувався вітаннями від артистів міського палацу культури. Свято святом, кажуть, але вже в понеділок вони знову візьмуться за улюблену роботу.